Цирк Орфей вперше завітав до Дніпра, і це прем'єра для самої програми, поділився продюсер програми Дмитро Зельцер. Місцевий глядач бачив багато, але вони спробують здивувати. Дуже широко представлений спектр животних. У нас дуже цікаві воздушні гімнасти царєвські. У нас дуже цікавий італійський дует, клоунський дует. Для еквілібристки з Києва Вікторії дебют програми і її особистий. Каже, хвилювалася, але дарма, бо дніпровська публіка щиро підтримувала. Отличний зритель, всі такі добрі, улыбчиві, просто... На этих зрителей очень безумно приятно работать, потому что зритель хорошо принимает. Сім'я італійки Лари Орфей вже кілька десятиліть виступає на цирковому манежі. Тож Лара – представниця справжньої циркової династії. В Дніпро приїхала зі своїм чоловіком Михайлом та сином Олександром. Так багато номерів, треба чимось відрізнятись. Ми намагаємося впроваджувати багато нових ідей, постановку, темп, музику. І з нами працює наш син Олександр із 6 років. Зараз йому 9. Дніпро – дуже чудове місто. Проїздом ми вже були один раз. Дніпр – дуже красивий міст. Современний, європейський. У Дніпрі програма «Цирк Орфей» пробуде до 8 квітня.